На М-26 виконали частину супутніх дорожніх робіт. Підрядна організація влаштувала тут 6,3 тисячі метрів під'їзних бордюрів. Також на маршруті міжнародного значення збудували 600 метрів пішохідної доріжки та 100 метрів велодоріжки. Як зауважують у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, роботи із облаштування зупинок, освітлення та влаштування велодоріжки продовжать у 2022 році.